Сьогодні день української писемності та мови, і тому, як не сьогодні, було б ідеально запросити до нас Лесю Воронюк, це продюсерка, сценаристка фільму «Соловей співає», який розказує міфи про українську мову і розвіє. Правильно я розумів? Доброго ранку. Так, розкажіть, будь ласка, дуже мені сильно цікаво, що ви хотіли донести своїм фільмом? Ми над цим фільмом працювали понад рік із режисером Сергієм Кримським і намагалися в одній стрічці зібрати найпоширеніші міфи про українську мову, які сьогодні циркулюють в українському інформаційному просторі. І найголовніше – знайти їхнє перше джерело. Напевно, ви... Джерело української мови? Перше джерело міфів про українську мову. Наприклад, напевно, ви чули... від друзів, знайомих, або ж загалом в інформаційному просторі такі визначення, що яка різниця на якому язикі? Мова не має значення. Чи що українською спілкувалися тільки на Західній Україні. Або ж в Києві, наприклад, таксист чи офіціант може часто, якщо ти спілкуєшся українською, запитати, ти зі Львова, з Чернівців? Оце все є набором міфів, які дуже довгий час російська пропаганда інтегровувала в наш український інформаційний простір. І, на жаль, дуже багато людей, навіть українців, які вважають себе патріотами, дозволяють собі це повторювати, не розуміючи шкоди. Ось ми намагалися показати, що це є така цілеспрямована пропаганда, щоб знищувати українську мову. У мене сусід, він з Одеси, і коли ми почали жити разом, ну, тобто, мешкати в одній квартирі, він перейшов на українську мову. Спочатку із-за цікавості, а потім повністю із-за того, що, на жаль, на сході, на півдні України не розказували ось якраз такі моменти про винищення української мови. Хотілося б запитати, як правильно і легко донести ось це все для України. Чому мова дуже важлива? Я думаю, що якраз фільми, документалки – це дуже гарний і широко зрозумілий формат. І на фільм «Соловей співає» в нас шалений запит. Сьогодні цілий день відбуваються покази і в нас онлайн-зустрічі. І загалом, коли фільм вийшов, якраз ми встигли до першого карантину в 2019 році, ми збирали повні зали в Києві. Це, наприклад, будинок кіно, люди стоять, величезна зала на 600 людей, люди сиділи і стояли в проходах. Дніпро, Одеса, Львів. Як донести? В першу чергу треба говорити із людьми і створювати відповідний контент. На жаль, у нас його немає і немає взагалі альтернативи для громадян чи для споживачів культурного продукту щось інше обирати. Ось ми намагаємося створювати. І наша громадська організація «Всесвітній день вишиванки» якраз намагається створювати такі просвітницькі культурні продукти, які будуть актуальні довготривало. Вони не швидкі в створенні, але вони є не одноденними у своєму запиті. Я б сказав би не на раз. Як дивитися фільм, що типу на разочок. Це для нашої команди неймовірне таке відчуття, коли фільм давно вийшов, він був в прокаті, він мав телеефіри, він мав міжнародні відзнаки. І досі на Фейсбуці чи в інших соцмережах нас як авторів відзначають, тегаючи, знову дивилися. Школи в найрізноманітніших куточках України і взагалі за кордоном, де живуть українці. Ти розумієш, що та була зроблена очевидно важлива робота. У мене друг, величезний патріот України, пише музику виключно українською мовою, виступає в гуморі, на жаль, російською мовою. Ну, він російськомовний. Uh-huh. І він до цього часу мені не доказує, що яка є різниця. Ось, як донести такій людині? Ну, тобто, він патріот, він великий патріот, і просто він робить, дуже багато зробив для України. Це факт для культури української, тобто він доносить інформацію те, що типу, є дві різні країни, ми типу, абсолютно різні нації. Але все ж таки мову, він каже, мені не чіпайте, бо я ось так говорю. Як доносити таким людям? З приводу людей, які говорять російською мовою, спілкуються. Я розумію, що в кожного з нас є свій життєвий досвід. І мені пощастило народитися в україномовній родині в Чернівцях.
яка не потрапила або ж всіляко противилася процесам зросійщення русифікації під час періоду радянської окупації. Втім, я розумію, що міста, які на сході, які були ближче до Росії, були значно більше і потужніше зросійщені. Тобто в кожного в нас є своя історія, але тут ключове, щоб я пояснила вашому другу, що найімовірніше російська мова в його родині не була таким вільним вибором його сім'ї. І якщо він пошукає своє коріння, своє прізвище, проаналізує, очевидно, він знайде те, що його рід був українським. І тоді виходить дуже дивна формула. Якщо ти українець, чому ти обираєш не свою мову? І це перше. А друге, треба дуже чітко розуміти, що формула «какая разниця на якому язикі» – це абсолютно зброя російської пропаганди, яка так намагається підмивати поняття нашої ідентичності. Якщо мені говорять, що яка різниця на якому язикі, кажу, добре, без різниці, давайте українською тоді. Ну, тому що ми в Україні, чому ні? Мова сьогодні є таким дуже чітким бар'єром захисту в гібридній війні, в яку ми втягнуті. Тобто ми, як журналісти з вами, чудово розуміємо, що в нас не тільки фізична війна на Сході відбувається, що інформаційна війна розпорошена всією територією України, і ніхто не захищений. Кожен, хто користується будь-яким гаджетом, є потенційно жертвою або потенційною мішенню російської пропаганди. І, на жаль, дуже мала кількість людей має імунітет до цієї пропаганди. І якщо говорити саме про цю формулу, яка різниця на якому язикі, Росія її аналогічно так само застосовувала в Білорусі. І ви бачите, що сьогодні відбувається з Білоруссю. В Білорусі давали викладачеві плюс 20% до зарплати, щоб вони були російською мовою. В Україні також був такий досвід. І ми в цьому фільмі «Соловей співає» також показуємо. Дуже багато було різних формул і маніпуляцій, як робити так, щоб російська була первинною, а не українська в Україні чи білоруська в Білорусі. Але виникає зворотне запитання також. Наприклад, зараз сказали, будемо спілкуватися українською мовою. І просто заставити людей, їм треба доносити цю думку. Це також нечесно. Для людей, які живуть там саме на Сході, більшість, переважна більшість, там навіть в Україні, ось для них мова російська це і є рідною. Тобто вони так жили. Чи є чесно те, що там їм зараз кажуть, все, переходьте на українську і все? Тут важливо те, як говорити і яка буде тональність цієї розмови про українську мову. Звичайно, примушувати дуже складно, і це не дасть результату. Але просвітницька робота дасть свій результат. Наприклад, якщо говорити про схід, в село Можняківська, це Луганська область, це майже на кордоні з Росією, в нас в фільмі є цей фрагмент, там чи не все село були переписані прізвища з українського ладу на російський. Наприклад, Каплун став Каплунов, Запорожець став Запорожцев. І уявіть, що в такій сім'ї, де переписали прізвище, народжується дитина, яка вже потім себе там називає запорожцем, йде в російську школу, в російський університет і вважає свою російську мову начебто рідною. А насправді це не рідна російська мова, це насильницьке зросійщена родина. І ось коли ви таку історію про свій рід знаходите і розумієте, що над вашими предками було вчинено насильство, і це не був їхній вибір, тоді я думаю, що багато хто змінює свою позицію до російської мови. Тобто одна справа, коли ми маємо право в житті обирати, інша справа, коли це насильницьке змушення, яке навіть доходило до того, чи ти вільний, чи ти маєш право отримати освіту, написати докторську роботу, а якщо ти навіть дуже проти цього, ти міг позбутися волі, ти міг потрапити в в'язницю і заслання? Дивіться, українська мова це рахується одна із найспівучіших мов світу, і це є факт. Чим ж особлива українська мова, чому її так люблять за кордоном? Ось коли я приїжджаю, наприклад, за кордон, і люди не розуміють, якою мовою я спілкуюся, але кажуть, дуже красиво.
Чому саме за кордоном її так цінують, так люблять? Українська мова дуже мелодійна. І ви розумієте, що мова кожного народу створювалася відповідно до способу мислення і до способу світосприйняття і ментальності кожної нації. Тобто оця мелодійність і краса української мови відображає внутрішню суть українців. І коли ми говоримо, що в нас красива мова, варто говорити про те, що ми самі дуже красиві культурно, духовно, і в нас є неймовірна культурна спадщина. Ну і зовнішність також людей, українців, ми всі знаємо, що одні з найкрасивіших. Сподіваюсь, так. Можливо, це також є фактором важливим. І мова є таким показником і розвитку, і культури кожного народу. Тому, нехтуючи своєю мовою, ми відмовляємося не лише від мови, ми відмовляємося від величезної кількості маркерів своєї ідентичності. Тобто від культури загалом як поняття, від традиційної культури, від величезної кількості історичних фактів та перемог, від українських героїв, які відстоювали незалежність. Мова – це абсолютно комплексне поняття. Більше того, сьогодні, в стані війни, мова – це клей, який склеює суспільство українське. І саме тому на мову відбувається стільки нападів з боку російської пропаганди. Бо щойно нас вдасться розколоти, роздрібнити, тоді нас буде дуже легко завойовувати. Мабуть, ви пам'ятаєте біблійну притчу про Вавилонську вежу, коли був один народ сильний, він спілкувався однією мовою. І що треба було зробити, щоб розрізнити? Щоб не розуміли одне одного. Дати багато різних мов. Якщо цю легенду інтерпретувати на сучасне українське суспільство, вона дуже чітко показує всі небезпеки. Дам свій приклад. Дивіться, ось моє коло спілкування, дуже багато хто саме російською спілкується, але зі мною вони спілкуються українською. І знаєте чому? Вони кажуть, в тебе така класна мова. Ми просто кайфуємо від того, як ти розмовляючи, відповідно, люди переходять так само на українську мову, спілкуючись чисто зі мною. І дуже багато хто каже, я вперше чую, що хтось там розмовляв українською. Як так надихати людей? Ну ось, власне, ви відповіли на своє запитання спілкуватися українською в колі своїх знайомих, друзів. І це буде дуже гарний приклад підтримувати тих, хто пробує спілкуватись українською. До речі, озвучу теж такий не зовсім правильний, неможливо позицію, коли говорять, що я не буду переходити на українську, щоб її не псувати. Я краще спілкуватимусь російською, бо в мене дуже погана. Втім, коли ви вивчаєте англійську чи французьку, ви починаєте погано спілкуватись якоюсь іншою мовою, а потім її вдосконалюєте. Тому робити перший крок до української мови – це ставати багатшим на розуміння цілого народу, культури великої нації, найбільшої країни в Європі. Це дуже багато. Ще один такий момент є, що українська мова, вона одна із найважчих. Саме по діалектиці, по будуванні слів, по вимові. І деяким людям там з російської на англійську перейти простіше, ніж з російської на українську. Чому так? Це пов'язано із структурою формотворення мови, але це не є проблемою, якщо порівнювати українську, наприклад, із там з групою східних мов, різними групами інших мов. Вивчення мови – це завжди те, наскільки ти готовий себе розвивати і вдосконалювати, наскільки ти готовий прийняти і бути відкритим до ще однієї культури. А що стосується зросійщених українців, наскільки ти готовий нарешті повернутися до своїх витоків? І наскільки ти готовий уже в своєму поколінні, на рівні свого покоління, повернути історію свого роду і своєї країни? Насправді, ми живемо з вами в дуже унікальний час, коли ми маємо незалежну країну і ми маємо можливість спілкуватися своєю мовою, читати своїх письменників, вшановувати своїх героїв. Уявіть собі, цього немало кілька поколінь наших українців. Не те, що бабусі, дідусі, прапра. Цієї можливості не мали в повній мірі навіть наші з вами батьки. І ми перше покоління, яке вже має такий шанс.
і нехтувати ним, це означає, що ми знову можемо допустити втратити цю свободу вибору самі для себе чи для своїх дітей. Я б хотів би ще повернутися до самого моменту кнутом, типу того міпряніком. Ось просто людям, якщо нав'язувати думку, вони ж не будуть робити це принципово. Більшість людей так робить. Із-за того, що кажуть, ми не будемо спілкуватися принципово, тому що там нам сказали, ми все життя говоримо російською, нам то сказали, ми з завтрашнього дня. 3 роки вам дається підготовка, і завтра щодня всі спілкуються саме українською мовою. Як зняти з людей цей принцип? Тут є дві ситуації, які треба розглядати. Якщо йдеться про міжособистісне спілкування, звичайно, переконувати можна тільки особистим прикладом і намагаючись людину зацікавити взагалом контекстом української культури та історії. Розумію, що складно відразу перейти на українську, але якщо у вас російськомовні друзі і ви будете разом дивитись українські фільми з чудовим дубляжем, український або ж виготовлені... Український дубляж найкращий в світі, тому... А знаєте чому? Іде адаптація під Україну. Тобто бувають навіть фільми, коли їдуть по поганій дорозі, це дуже часто, типу, там такі жарти не кидають, типу, таке відчуття, як будто я їду по трасі Київ-Одеса. Ну, а це в Штатах знято, ну, і відповідно це не сказано, але ми відчуваємо, що це 100% наше. Дуже органічне, так. Тобто є багато можливостей дивитися фільми українською, слухати українську музику, і через музику пречудово вивчається мова, і ти набираєшся українських контекстів, і читати українські книги або ж українською. Це трохи складніше, але загалом можливо. Це перша позиція. Інша зовсім позиція, якщо йдеться про чиновників і держслужбовців, які повинні спілкуватися українською мовою. От щодо цього, тут в мене позиція категорична, не може бути ніяких «а давай, можемо, я зараз тебе буду по-різному розважати, тільки спілкуйся українською. Якщо ти представник державної влади, працюєш в державних структурах, українська є твоєю обов'язковою мовою спілкування, бо ти представляєш державу Україна. І це тоді дозволяє також вибудовувати певну структуру захисту чи оборони. І це дуже важливо на міжнародному рівні. Тобто наші міжнародні партнери завжди ж оцінюють, ким ми є самі для себе. Тобто, коли ми просимо допомоги, підтримки чи лобіюємо свої інтереси на міжнародній арені, міжнародні партнери завжди дивляться, наскільки ж ми самі хочемо себе захистити, або ж це так собі з нашого боку. І, відповідно, відбуваються реакції зовні. Дуже вам дякую, друзі. Я нагадаю, що у нас сьогодні тема якраз саме української мови. Тому пані Леся розказала все, що нам потрібно знати. Подивіться, будь ласка, фільм «Соловей співає», правильно? Правильно. Він же є на Ютубі в вільному доступі, так. Друзі, ми дякуємо за те, що ви перегляли це відео. Надіємося, що воно було для вас корисним і цікавим. Не забувайте поставити нам лайк, написати будь-який коментар. І якщо ви хочете, щоб це відео більше людей побачило, не забувайте його також поширювати між своїми друзями. Побачимось!